Бердичівлянка Тетяна Паламарчук напередодні Дня перемоги часто плаче. Вже 2,5 роки вона не може знайти свого воїна, єдиного сина. Із ним жінка втратила зв'язок у вересні 2014 року. Владислав Якимчук із позивним «Шаман» був добровольцем Айдару. Рішення стати на захист країни він прийняв на Майдані під час Революції Гідності. Спершу було навчання у Нових Петрівцях. Затим Владислав телефонував мамі вже із зони АТО, але про військові будні нічого не розказував. Там разом з побратимами 22 квітня 2014 року він святкував 18-річчя. Це була остання щаслива подія в його житті. 5 вересня близько 16 години айдарівці та частина 80-ї окремої аеромобільної бригади виходили з району Металіст в район Щастя. Дорогою вони потрапили у засідку противника на блокпосту, який, за їхніми даними, був українським. По них гатили з танка, БМП, з гранатометів, палили вогнеметами, а сама дорога була замінована. Ті, кому вдалося вижити, пізніше повідомили. Владислав теж був у тому бою, але серед загиблих його не знайшли. Відео прицільного розстрілу ворог завантажив у мережі інтернет. Хлопці попали в засаду і не один не вернувся. Оце такий мені був дзвонок в октябрі місяці. Аж в октябрі. Я спитала, як вас звати, питаю, що ви, хто ви. Я вам цього сказати не можу. Її життя відтоді перетворилось на суцільний кошмар. Де шукати сина живим чи загиблим, жінка не знала. Ніяких контактів батальйону, а коли щось і знаходила, то жодної інформації не отримувала. Тому звернулась до волонтера Володимира Сенчі, який у 2014 році допомагав Айдару. Їй почали телефонувати і казати – син у полоні. Разом з волонтером жінка одного разу домовилась про передачу їй начебто пораненого Влада. Але зустріч не відбулась. Поки вибирались із сірої зони, інші волонтери з'ясували. Телефонували з Коростенської колонії. Звідти ж на ліки і одяг для Влада просили передати гроші. Всі номери карточок, ці всі телефони я надав в СБУ. Реакції по цей день ніякої. Ніхто не наказаний. Після експертизи ДНК загиблих біля Цвітних Пісків поховали у Старобільському на Луганщині. Жінці повідомили, у могилі під номером 259 її син. Можна приїхати і забрати. Та подивившись на вставні зуби у щелепі, Тетяна відмовилась вести додому чужого чоловіка. Влада мого дуже тут видно, тут деформація зубів дуже велика. Там оказалося, зуби другої людини вставлені зовсім другі, вставлені з тої сторони булатні зуби. Обгорілий паспорт сина їй поштою вислав один із колишніх військовополонених. Жінка дістає його, щоб не бачила її мама. Старенька не знаходить собі місця через зникнення онука. Не знаю, на Бога надіюся. Не знаю, чи він живий, чи ні. Дуже страшно, попав бідненький. Тетяна говорить, досі немає пояснень від командування Айдару, що на передовій робили фактично діти та яка їхня доля. Багато хлопців, багато молодих, молодесеньких дітей пішло, як кажуть, стати захищати ці заворухи. Но ніхто не об'яснив їм, що це воно таке і чого вони туди пішли. І коли вони всі там десь загинули, і ніхто не знає, де вони, що наша країна зовсім не зробила нічого для того, щоб знайти хоч половину тих, кого чекають зараз і надіються, що вони чи вернуться. 2,5 роки бердичівлянка добивалась бодай якихось дій від чиновників. Та все марно. Завдяки волонтерам не так давно Владислава Якимчука офіційно визнали загиблим. Тетяна разом з матерями таких же безвісти зниклих воїнів з надією подавали списки на мінські переговори. Але живі їхні діти чи де поховані, не мають жодної відповіді і досі. Вижити під шквалом вогню, під який потрапив молодий бердичівлянин, було майже неможливо. У тому, що він загинув, на жаль, немає сумніву. Були опитані всі бійці, які приймали участь в цьому бою. Вони дали свої покази. Зафіксовано, що дійсно Влад був в одному
одній з вантажівок тентований, по якій відкрили вогонь з вогнемета «Шміль». Він просто не вспів вискочити, вони там так і згоріли всі в тій вантажівці. Де похований Владислав, достеменно сказати важко. Зі Старобельського кладовища вже багатьох героїв забрали родичі. Чи розбирались вони, як Тетяна, кого везуть додому? Навряд чи. Та що робити сьогодні таким матерям, як ця жінка, не говорить ніхто. Їхніх синів навіть зі статусом загиблого не завжди згадують на той же день пам'яті і примирення. Є випадки, коли в ході антитерористичної операції люди виконували свій обов'язок, але, на жаль, ні могили, ні тіла, немає. І для мами це велика трагедія, але ми таких людей також повинні пам'ятати. Це якби сталося просто проблеми от таких от матерів, які просто в них не стало їхніх дітей, і це вже нікому не цікаво. Коли їх там були якісь бої, і хтось там загинув, привезли сюди, політики приїхали на цих, пофоткались на кладовищах, постояли, поспівали гімн України, щось там. А зараз пройшов час, вже нікому не цікаво. Сьогодні у Тетяни одні сподівання – на мир. Можливо, тоді, каже, знайде для себе відповіді хоч на частину питань. В першому класі з днем рождення я поздравила 6 на 6 років. Ми з ним виграли колись в автоматі.